Блокування карток військовозобов'язаних та Зеленський з цукерками. Росіяни невтомно намагаються дискредитувати президента України та створити ілюзію втоми світу від війни в Україні. Центр протидії дезінформації проаналізував фейки та брехливі кампанії російських пропагандистів впродовж минулого тижня. Росіяни поширювали фейкову обкладинку турецького журналу, на якій президент Зеленський нібито роздратований через прикуту увагу цілого світу до конфлікту Палестини та Ізраїлю. Ще один приклад дезінформації – стаття, начебто французького видання, із вдячністю Україні за зброю для нападу бойового угрупування «Хамас» на Ізраїль. Насправді ні випуску з такою обкладинкою, ні подібної статті не існує. Крім того, пропагандисти поширювали нібито обкладинку турецького сатиричного журналу «Титанік» під заголовком «Цього разу цукерок для всіх не вистачить», натякаючи на те, що уся увага зараз прикута до Ізраїля, а не до війни Російської Федерації проти України. Втім, випуску з такою обкладинкою – також не існує. Намагалися пропагандисти збурити й українське суспільство. У TikTok публікували відео, нібито про зміну графіку комендантської години в Україні, посилаючись на голову Ради Руслана Стефанчука. Втім, він не робив подібних заяв, оскільки рішення про графік комендантської години входить у компетенцію очільників обласних військових адміністрацій. Неабиякого шуму наробила інформація нібито про блокування банківських карток військовозобов'язаних за неявку до територіальних центрів комплектації. Наголошуємо, що фейки та дезінформація є важливою складовою російської агресії проти України ще з 2014 року. Поширюючи фейки, пропагандисти прагнуть нівелювати міжнародну підтримку України, зірвати постачання зброї, посіяти зневіру серед українців, водночас підбадьорити своє населення. Максим Турчинський, телеканал НТА.